Якщо чесно, то просто жалко цих громадян, які там живуть на сході, тому що в нас якби зараз це не відчувається. А їм, я думаю, що потрібна допомога. Саме перше, тому що так само, як з Кримом сталося, може статися і з Східною Україною, а там і до нас може дійти. Ну, мені, наприклад, неспокійно. Я думаю, що і тернополянам теж неспокійно. Всі ми переживаємо зараз за нашу Україну, за нашу соборність переживаємо. І ми хотілося миру, щоб все було в нас добре, в нашій державі. Ну, моя думка, так як в більшості нормальних людей тут на Західній Україні, що то населення, яке проживає в тих областях, воно просто-напросто зазомбоване тою правлячою, так називаємою елітою, тою компартійною і регіоналівською. Різниці між цими, думаю, двома партіями, бачачи їхні справи в Верховній Раді, ну, бачимо, що різниці немає. Люди, які організовують сепаратистські акції на сході України, не є українцями. Водночас українська влада не надто вдало реагує на події, під час яких сепаратисти самопроголошують Харківські чи то Донецькі республіки. Так вважають радикально налаштовані представники правого сектору. За потреби ця організація здатна мобільно дати належну відсіч сепаратистам. Ми готові справитися з ними своїми силами, тобто там є достатня кількість вишколених людей там на місці, якщо треба, ще їм приїде допомога, і навіть якщо треба буде із Тернополя. Проблемою є дійсно те, що не якийсь громадський рух, там любий чи правий сектор, чи якийсь інший має ними займатися, а ними мають займатися люди, які для того навчені, і люди, які отримують за це зарплату. Це міліція і це СБУ. СБУ ще, звичайно, до СБУ як таких жорстких претензій нема, бо дійсно хлопці працюють, скажімо. По інформації, яку я маю, київський слідчий ізолятор СБУ переповнений, вони вже не знають, куди вони мають їх всіх складати. У мене різні думки, але от я собі думаю, ну, мирним шляхом навряд чи то можна так зробити. Все потрібно, все ж таки, владі потрібно все ж таки уряду трішечки жорсткіше віднестися до того всього. Я думаю, що якщо в Києві рішалося на Майдані, це таке внутрішньодержавне, скоріше, було протистояння. А тут, я думаю, це вже на рівні держави, це мають політики вже рішати це все. А люди просто, я не знаю, я не думаю, що це зміниться, якщо люди туди поїдуть. Це тільки мають бути на рівні військ наших і так далі, Збройних сил України.